В Одессе покажут сотни фотографий с четырех континентов мира. С 25 по 29 апреля в городе пройдет четвертый международный фестиваль «Одесса Фото Дейз». Работать будут сразу 6 тематических фотовыставок. А именитые иностранные фотографы проведут серию мастер-классов по уличной фотографии и портфолио-ревью. Главной экспозицией фестиваля станет конкурс «Вход запрещен». Ну, ми вирішили зробити певний експеримент і подивитися, які є заборонені теми в світі. І для цього ми зробили відкритий конкурс, на який ми отримали більше 200 заявок від фотографів в 40 країн. Це історії в людей, це історії біженців з Азії, це історії притискань політичних в Непалі, це історії те, що відбувалось насправді в Алеппо чи в Сирії під час бомбардування. Тобто це всі ті історії, які насправді не виносяться до мас-медіа. Отмечу, фестиваль «Одесса Фото Дейз» возник в 2015 году на фоне событий на востоке Украины. Однако в этом году фотографии из зоны АТО представлены не будут.